У суботу хмельничани їздили на ярмарок, хто автомобілем, хто кіньми. Для решти курсував спеціальний автобус. На території недіючого речового ринку торговельно-сервісного центру «Поділля», що на виїзді з Хмельницького, цього року організували 30-ту ювілейну обласну агропромислову виставку-ярмарку «Агроподілля». Раніше вона проводилася на території Хмельницьк головплемпідприємства. А тут, кажуть організатори, і місце зручніше, і паркуватися їде. Та й забутий людьми ринок використовується за призначенням. На виставці ярмарку на товар можна було не тільки подивитися, але й придбати. Ми просто проживаємо на районі Озерній, то у нас на Озерній набагато дорожчі ціни, ніж на даний момент на ярмарці. Асортимент набагато кращий, якість також. Капуста 4, картопля 4. Якщо брокколі десь по 30, по 25, і дорожче, в нас по 20 було. Ну, так не знаю. Помідори в нас є по 5, по 4. У нас все своє, у нас не херсонське. Все, чим багата аграрна Хмельниччина, показали гостям. Сільськогосподарська техніка, промислова та продовольча продукція, вироби народних умільців. Багатолюдно було на ярмарку тварин. Ті, що кукурікають та гавкають, особливо припали до душі дітям. Окремо відвели місце для делегацій із районних центрів, де кожен хизувався своїми здобутками. Такі бураки вирощуються в Білогірському районі, одному з фермерських господарств. Ми представили чисту сільськогосподарську продукцію, яка вирощується в нас. Чиста, екологічна і хороша. Цікавим є те, що саме на Ізяславщині більша частина меду Хмельниччини, як і України, що йде на експорт, на сьогодні саме заготовляється і переробляється на двох ізяславських підприємствах. Його знає Європа, Сполучені Штати Америки. Ярмарок активно гуманів десь до 15-ї години. Далі поволі почав згортатися. В загальному дуже гарно, дуже добре все. Бажано таке хоч би два рази на рік було, а не раз в рік, там вересні місяці. І то не кожного року. І то не кожного року, бо два роки останніх не було. Організатори пояснюють, останні роки виставка не проводилася через складну ситуацію в країні. Коли запанує мир і спокій, тоді і для ярмарків буде більше приводів. Юрій Курочка, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.